Дякую. Народний контроль. Шановна президія, депутати, запрошені. Наші земляки, як і більшість українців, стурбовані ситуацією, що склалася навколо мораторію на експорт лісу-кругляка. За ініціативи народного депутата України Дмитра Добродомова, у 2015 році Верховна Рада прийняла закон щодо заборони експорту лісоматеріалів у необробленому вигляді. Перший рік дії цього мораторію дав позитивні результати по всій Україні. Зокрема, стрімкий приріст обсягів виробництва деревообробної промисловості плюс 15%, приріст експорту обробленої деревини плюс 12%, приріст інвестицій в галузь виріс 3,5 рази. Проте сьогодні існує загроза того, що мораторій може бути скасований Верховною Радою України за поданням президента. Скасування мораторію призведе до варварської вирубки українських лісів, контрабанди деревини та корупції про її експорт. З метою захисту лісових ресурсів України, розвитку деревообробної промисловості, наповнення державного бюджету, створення нових робочих місць пропоную від імені Полтавської обласної ради звернутися до Верховної Ради України з пропозицією не скасувати в будь-якій формі існуючу заборону на експорт лісоматеріалів у необробленому вигляді. Відповідний проєкт рішення наданий мною в апарат обласної ради. Також хочу зазначити, що на поточному тижні Рада прийняла бюджет, що захищає інтереси олігархів, а не українського народу. Наприклад, фінансування комунальних послуг у медичних закладах і шкіл, і школах перекладається на місцеві громади, як і оплата праці 25% персоналу цих установ. Бюджет нереалістичний, завищені прогнози зростання економіки. Він має великі видатки, але не має зрозуміло, чого надходжує кошти. Під девізом продовження децентралізації бюджет остаточно переклали на місцеві органи влади ці комунальні платежі по школам, лікарням, соціальним об'єктам, всі пільги і утримання ПДУ тощо. Оподаткування пенсій та урізані стипендії не скасовували. Натомість та сама націоналізація Приватбанку обійдеться 150 мільйонів гривень. Плюс величезна сума обслуговування зовнішнього боку. А колосальні витрати на оборону, судячи до цього, знову залишаться практично неконтрольованими. При збільшенні виплат на силовий блок пенсії, що є найбільш болючою проблемою країни, збільшується лише на 10%. В той же час уряд знову залишає без уваги офшорні доходи олігархів і явно знижену ставку податку на дивіденди з олігархічного капіталу. Це всього лише 5%. Звичайно, за все це будуть платити українці. Тому я звертаюся до вас підтримати мій проєкт і звернення до обласної ради і до Верховної Ради. Дякую за увагу. Дякую. Слово дається